Свій маршрут соціальний автобус розпочинає з центральної площі у Підволочиську. Водій автобуса Адам Скалецький розповідає, їздить у понеділок, вівторок та середу. За день проїжджає до 12 кілометрів. Люди їдуть. Були, то я туди перший день, один день був, мовчанів кахмелем. То було 15 чоловік було. Хватає. Люди довольні, дуже довольні. А такі старі бабці, там, де Либанівка, Шевченко село, там 7 років автобуса не було. Сьогодні автобус їде за маршрутом Клебанівка, Шевченкове, Мовчанівка, Дорофіївка, Супранівка та Росохуватець, каже Адам Скалецький. Та є всякі є люди, є що Бурча, щоб там стати, там в селі подобили собі на зупинці ставати, вони ні, вони хочуть кожен коло хати ставати. Це одна із зупинок у селі Дорофіївка. Тут проживають 370 людей, розповідає староста села Ігор Жуковський. За його словами, більшість із них пенсійного віку. Приїжджає один раз на тиждень, 8 годин ранку до села і в 12 годин повертається другий раз. Ніякий більше транспорт до нас не приїжджає, тільки таксі з Волочиська. В основному ті люди, які їздять, не мають свого власного автотранспорту. Євдокія Горбатюк проживає у селі Супранівка. Власного автомобіля, каже, немає. Жінка розповідає, перенесла операцію, тому ходити пішки не може. Хто має машину – добре, а хто не має машину – чим їхати? Таксі – 150 гривень. Ну, то звичайно, що навіть би люди й платили, лиш би той щодня автобус ходив. Рейсовий. Щодня рейсовий, хай зроблять рано і хай зроблять в обід, куди людям треба. От людям треба до лікарні, чим їхати? А це 78-річна Катерина Базилінська з Корошилівки. Жінка каже, з її села до Підволочиська близько 10 кілометрів. По справах і в лікарню треба, і газ платимо. Сьогодні все, що місяця я мушу їхати і газ платити. Автобус придбали на початку року. Його вартість – 200 тисяч гривень, розповів голова Підволочиської громади Віталій Дацко. За його словами, для поїздок на цей рік з бюджету громади виділили 160 тисяч гривень. Це, кажу, практично, якщо ми не будемо додати маршрутів, це має хватити. Тобто мінімальна зарплата водія, і паливо, і ремонт автомобіля. Тобто на одне село виходить там десь 15-20 тисяч. Мирослава Західна, Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.